Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава. Вітаю вас усіх, мої дорогі друзі, сородичі, рідні, близькі, знайомі, учні. Вітаю з нашим прадавнім сакральним святом Сорочини. Сорочини або жайворонки, або бушли. Що це за свято? Ось вчора ми мали свято Лади і Лелі, свято приходу весни, любові, свято відродження життя, свято ніжності і краси. Свято наших жінок. Жіночок вітали, і от воно свято того плавно переходить, так перетікає в свято жайворонки, бушли. І це День Семаргла. Семаргла, слава Семаргла. Так ось, ми бачимо зовнішню частину, обрядову. Ми печемо жайворонків. Печемо жайворонків. Так, маленькі пташечки. Маленькі пташечки, котрі гарно співають. Так? Є древня легенда, такий древній переказ, що сотворив дий землю. І з дива піднялася земля, і захотів дий показати її богам, і сказати, яка вона гарна, яка вона красна. Та з того океану дива годі було докричатися до богів. І кричав він, і гукав він. І так гукаємо на веснянки, на гаївки, гукаємо на Лади й Лелі, гукаємо на бусли. Та боги не чули. І ось він тоді взяв з дна того океану дива, взяв камінь і кинув його в небо, аби боги рідні побачили. І той камінь долетів до неба і перетворився в пташку, в жайворонка. І той жайворонок так гарно защебетав, що всі боги рідні звернули свою увагу і почали дивитися. І та увага усіх богів рідних налякала жайворонка, і жайворонок тоді раз і до землі пірнув. І так ми бачимо, що та пташка так себе і веде в житті. Так, то зависає високо у небі, щебече, а то потім замовкає і камнем падає вниз. Це одна сторона свята цього, так? І інша сторона, знову ж таки, ми кажемо, що 40 видів пташок прилітає з вирію, і ми їх пригощаємо тими жайворонками, тими буслами, так? Пригощаємо, для них печемо, і говориться, що на чиє поле прилетять швидше пташки, то той має мати і буде мати везіння і удачу в ділах у новому літі. Так? Бо маємо за 11 днів, що маємо? Великдень, маємо новоліття, новий рік, так? Нове літо, новоліття. І ось у новому літі буде той господар мати везіння і удачу, на поле якого прилетіли першими пташки. І тому дітки біжать в сади, біжать на поля і пригощають душі, пригощають духів, полів, садів, пригощають тими власне, буслами, так? Пригощають тими булочками. І залишають на деревах, на гілках, на вітах, залишають в траві, аби духи могли пригоститися. І пташечки
воно все пов'язане в матеріальному плані. І коли ми бачимо пташку, так, то це не завжди пташка. Як кажуть, о, пташка б'ється у вікно, чи пташка якось до нас через комен залетіла така пташечка, така голубочка маленька. Як вона через той комен залізла до нас у хату, через то неможливо уявити. Бо там ж решітки, там це, і чуємо, б'ється, і я відкриваю, дістаю її. І вона потім сиділа у мене на плечі довго. Я сидів, працював у дворі, а вона так і сиділа, та голубочка маленька. Тут моя бабця прилетіла, душа її. І так сиділа, дивилася, як я працюю за комп'ютером, а потім вже кілька годин пройшло, то потім вже полетіла. Ось. Це ж спеціально не придумаєш, це ж спеціально такого не вигадаєш, розумієте? І, власне, що дуже часто у формі матеріальній приходить щось духовне. І пташка це не завжди пташка. Вона може виглядати як пташка, чи як пес, чи як кіт. Так? А насправді це духи чи душі. І вони, власне, в такій формі втілюються і приходять. Так? І ось знову ж таки, якби все було так просто, як сучасна людина це бачить, як казочка, як міф, що от бігали там діточки з булочками і пригощали пташок, і казали, о, пташки з вирію, весну принесли, ми їх пригощаємо, так, 40 видів пташок. Чому 40 видів пташок? 40 – це сакральне число, це магічне число, на тому числі дуже-дуже багато чого зав'язано. Так? Скільки жінка виношує дитину? Вона виношує 7 по 40. 7 по 40, 7-40. 7 по 40. Скільки, а є такий вираз 40 сороків. Це що таке? Це є 4,5 роки, 4, навіть не з половиною, майже 4,5, 4,4. Це знову ж таки 4,4. Розумієте, це сакральні цифри, це такі магічні цифри. Скільки 40 днів, ми знаємо, сучасна людина зазвичай зараз знає, що душа, сороковини, треба після відходу душі, треба поминати, підтримувати душу на 40-й день, так, 40 днів. 40 днів відходить душа, так. І точно так само є 40 днів до народження, 40 днів до зачаття дитини і 40 днів після народження дитини. Оці терміни, вони всі дуже важні, дуже важливі, розумієте. І, власне, тут в тому святі, знову ж таки, це проявляється 40. 40, чому саме 40, так? Бо це магічне число. І це не пташки, це душі. Це 40 душ предків наших. Приходить до нас подивитися, як ми готуємося до Великодня через 11 днів Великдень, так? І прилітають душі предків дивитися, як ми готуємося до Великодня. Як готуємося в матеріальному плані, так, що вже приготували, що готуємо і так далі. І в першу чергу, як готуємося духовно, як ми очищаємо свою душу і що ми готуємо посіяти у нове літо, так, які наші бажання, чим наповнена наша душа, якими бажаннями, якими сподіваннями, якими мріями, так, і душі предків дивляться, які ми хочемо, що ми хочемо посіяти у нове літо, нові програми нашого життя, так. І якщо їм подобаються наші бажання, мрії, сподівання, так, ті нові програми життя, які хочемо ми посіяти у нове літо, у ниву нашого життя, то вони допомагають. Розумієте, яке сакральне дійство твориться сьогодні, 9 березня?
А що таке 9? Що таке 9 сороків? Навіть саме слово срок від слова 40. 9 сроків. 9 сроків це є рік. 9. На 40 це виходить 360 днів. 5 днів не враховуються в році, вони рахуються темними днями, не враховуються. Ось, і відповідно маємо по 9 сроків, 9 сороків, це маємо рік. От 9 березня, це маємо тут таку сакральну, дуже таку глибинну дату, дуже глибинне власне дійство. І в тому дійстві дуже велике значення приймають наші діти. Тому що в дітей щире серце, і дітей дуже любить духовний світ. Та й всі ми любимо, як подивитися на діточок, як вони народжуються, як вони бігають, як вони павляться, то душа зразу розкривається, зразу радіє. Так? І тому через дітей найлегше достукатися і до свого роду, і до предків, і до богів. І тому діти мають таке серйозну роль, таку серйозне значення в обрядодійстві нашому, в обрядах, в святах. Ось так. От тож задумаймося, так, які ми хочемо посіяти на нашій ниві життя, які ми хочемо посіяти бажання, мрії, сподівання у нове літо. Звісно, ми хочемо в першу чергу посіяти що? Перемогу. Щоб проросло те зерно, і щоб ми бачили, перемога буде, вона прийде, вона вже не за горами. Так? От сонце вже піднімається, вже сонце входить в свою силу, і коли воно війде в повну силу, а це, власне, період травень, кінець травня, червень, і ми вже можемо мати перемогу. Може бути трошки пізніше. Це дуже залежить від нас, від кожного з нас. Скільки ми вкладаємо духовної, душевної праці в ту перемогу кожен день, кожен Божий день. Ви відкриваєте мій канал, відкриваєте плейлист молитви і слави кожен день. Відкриваєте молитви і включаєте. Тут від вас вже не потребується великої праці. Просто включили і слухайте, і разом зі мною молитеся і славите. І там є і молитва за Україну, Русь, і молитва за вагітних, і молитва перед їдою, і ще багато іншого, так? Обережні молитви, захисні молитви. І ви це включаєте, і наших захисників підтримуєте, і підтримуєте всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. І, відповідно, таким чином ми творимо нашу перемогу. Бо це перемога не просто на полі бою. Да? От. Це має бути перемога, власне, трансформація нашого народу, перетворення нашого народу. І відродження сили нашого народу. І тоді наш народ вже займає свою роль у всесвітньому тому спектаклі, так, і ми виконуємо свою роль народа-лідера, роль народа-наставника, народа-учителя. Що ми не гідні того, що це не наша природа, ви відчуваєте, що це наша природа. І коли в 90-ті роки, я пам'ятаю, ще ходили такі слухи в езотеричних колах, казали, що з України почнеться відродження всього світу, духовне відродження всього світу, всього людства. І то тоді було дуже дивно так чути, бо в 90-ті тут був такий занепад, взагалі були часи, коли ні чаю, ні цукру, ні самих елементарних якихось речей треба було шукати. І то навіть якщо гроші були, то годі було купити, там мило, тут був анекдот, як до гостей говорилося, в чай з цукром чи руки з милом. Ось тут було, насправді, тут була така реальність. І в цій страшній реальності чути було це, що з України почнеться відродження людства, це було дуже дивно чути, так? А зараз ми вже це розуміємо, зараз ми вже це знаємо. Якщо б ми задумалися тоді і повірили в це,
і відкрили свою природу, згадали свій звичай, свою культуру, свою віру, богів своїх, свою силу, так, ми б відродили свою силу, і тоді б війни не було. І тоді б здійснилося пророцтво, якраз 1000 років завершувалося. 1000 років, і здійснилося б Волхівське пророцтво, що пройде 1000 років і повернуться нащадки наші до нашої віри, до нашого звичаю, до нашої культури. І тоді відродиться народ, і настане время благоденствия на 10 000 літ. Но лінувалися, це духовна лінь, так? Лінувалися задуматися, лінувалися аналізувати, лінувалися згадувати. Хоча тут чула душа і хотіла душа, і тому такі модні були завжди писанки, крашенки, вишиванки і так далі, і так далі, і так далі. Так? Тому що душа дивиться на це і радіє, так? І хоче йти більше, і треба було йти далі. Ну, люди, духовна лінія, власне, не дала цьому відбутися, так? Тож не лінуйтеся сьогодні. Відкривайте мій плейлист і слухайте молитви кожного дня, кожного Божого дня, і вкладайте свій вклад в ту перемогу, перемога світла і правди, перемога честі і достоїнства, перемога праведності і мудрості, любові, радості і краси. І разом сотворяємо світ добра і любові, мудрості і честі, любові і краси. І так є, і так буде. Тож слава рідним Богам. Ну, тож святкуємо нині свято Жайворонків. Ну і пам'ятайте кожного Божого дня. Відкрили і зробили хоч щось, хоч найменше, так? Відкрили і включили, і хай воно слухається вже, грає та молитва, а ви чимось займаєтеся своїми в тій молитві, ви перебуваєте. Звук – це дуже велика сила. Звук – це насправді що? Це є бриніння простору. Ви включили, і та молитва звучить, і простір бренить, і відповідно структурується вже реальність, структурується вже іншим чином. Використовуйте це. Я цього працюю, а ви використовуєте плоди моєї праці. Так, беріть мої книги, читайте, робіть практики, так, проходьте посвяти, і відкривайте сили любові, кохання в собі. Мудрість кохання для благополуччя свого роду, для процвітання свого роду, для життя в радості, насолоді, любові і блаженстві. Оце є шлях любомудрія. Оце ваш обов'язок. І це і природа буття. Жити в насолоді, блаженстві, любові і радості. І якщо ви не пораділи в цей день, цей день пройшов даремно. Отож, радійте, будьте в радості. Живіть в радості. І буде так. І тому, як і 1000 років тому, промовляємо: кличу світлорода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Слава живій матінці, слава. Жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємо. І повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Лада й лад, леля й лель, ярило й ярилиця, любава й люба, полона ясна, данова лесима коша. Рарох сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний.
Спаси роду слов'янського, даж бурама, горі, колодій та мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас, в силах любові, мудрості, кохання. Спокою, багатства і заможності життя праведного в яві, відкрити нам тайне, збережені, примноження, передачі, відкриття, зцілення, сил та силами любові, багатства. Це біля заможності і кохання, слава рідне Богам, слава. Тож, як і тисячі років тому, закликаємо роди все Боже, великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний. Ти – наше світло і справедливість, любов і милість, милосердя душ наших, віра, знання і досвід предків наших. Слава роду нашого! Ти є везіння і удача в ділах наших, захист і безпека домівок і родин наших, багатство і благополуччя родів наших, бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тій, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, праве яви й нави, щодня працюємо над душами і тілами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною порою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу радість, запалюєш нас любов'ю. Милосердям наділяєш, багатствами і статками благословляєш. Радістю і втіхою кожну мить життя нашого наповняєш. Вірою освящаєш, знаннями і мудрістю благословляєш. Даруєш відвагу і стійкість, навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава Тобі, роди Всевишній, і всі рідні Бога у Тобі сущі. Слава рідним Богам, слава. Роду Всевишній тільки народив життя Ява й Нави, ти є Богом боїв наших, і усьому роду божеському началу. Ти є батько небо, сварок до Божий. Ти є велика матінка Лада, краса любові народження всесвіття, землею макошею проявлене. І як оперуна бачимо тебе у битвах многих, що веде нас до перемог ратних, і утвердження життя праведного ти є суть. Святий витязь віри від нашої світовид, Бог правий яви. Усі ж ви є великий триглав, віри віди нашої, слава рідне вам, слава. Кличу силу рода Всевишнього, богів рідних предків, світлих сюди допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. Україну матір захистіть, землю нашу рідну бережіть, а родини наші, дом чули ракет, снарядів, шахідів, війни, всякого заслонів. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україну матір бережіть, землю нашу рідну стережіть, родини наші, кончені, снарядів, війни, всякого заслонів. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. Яко сонце встає, ніч відступає, так лихий кривда нас не чує і не бачить, стороною минає. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, душі захистіть від нечисті всякої.
Батько Боже, чи коляда наш веселий, до свята тебе призиваємо, до свята тебе закликаємо, прийти з нами, жайворонки святкувати, сорочини відзначати. Прибудь веселістю в кожній миті життя нашого. Слава коляді, слава! Дано, матінко, прийди, свято з нами розділи. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, сорочини відзначати. Омий душі, тіла й землі наші, кривду всякої змий, силу свою благослови, силу свою наділи. Слава дані матінці, слава, батько Ярило, сонце світило. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, сорочини відзначати. Прийди, Ярило, прийди. Слава Ярилі, слава, Леля, матінко, прийди, благодаттю своєї душі наші осіни, аби в любові й милості проживали, а сьогодні свято святкували, богів прославляли. Слава Лелі, матінці, слава, слава велика, слава Купайлу, сина Ярилі. Прийди, Купайле, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю народ, нашу сіни, аби потомків багато у нас світлих, чесних, благородних зараз зачиналося і народжувалося. Прийди з нами свято святкувати, богів прославляти. Слава Купайлу, слава! Доля, матінко, прийди, силою своєю благослови життя нам, світле і щасливе і праведне сотвори, силою своєю допоможи. Свято з нами розділи. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, сорочини відзначати. Слава долі матінці, слава! Батько Силояре, світовиде все немиро Боже, Боже світу білого, Тебе призиваємо, Тебе закликаємо, прийди з нами свято святкувати, сорочини відзначати, богів прославляти. Слава Силояру, світовиде все немиро Боже, слава! Макоша, матінко, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи. Прийди до нас свято святкувати, богів прославляти, сорочини відзначати. Слава Макоші, слава! Слава! Боги рідні, предки світлі, вас закликаємо, вас призиваємо, прийдіть до нас свято святкувати, богів закликати, сорочини відзначати. Роди Всевишній, ти, що єднаєш корінь і кров, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирі світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого, і явись, як Отець Сварог, і влада, матінка. Прийди в ликах богів рідних, предків світлих, спасів роду слов'янського, бо з праліми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний і вогонь земний, хай підійметься вогонь земний і вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй, поєднає нас, рід наш земний православний з родом небесним у роді Всевишньому. Хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Даж Божий, вогонь святий Перунію, вогонь святий Рожий, в душі, роди і на землі наші. Хай буде так. Да прибуде вогонь святий небесний з усіма нами повсякчас. Слава Огню, батьку, слава! Слава вогнебоси Марва, який гризе дерево і солому, і вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері, а вогонь роздмухаємо в серцях, душах наших.
аби палали душі наші вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Слава огню! Слава! Слава! Слава огню! Слава! Слава огню, слава! Тож возлиємо масло у вогонь святий, аби розгорався вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави у душах, серцях і на землях наших. Прийміть, боги, прийміть, предки. І прийдіть до нас, свято з нами святкувати, сорочини відзначати. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. Слава велика сварого, перемуй світовиду, матінці ладі, живій долі, велесу і стрибогу, лелі й дажбогу. Колядій, копайло, копало, велесу, і макощі. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому Триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди і добра, роду земного і роду небесного. Відчиніть брами небесну для нас, онуків Даж Божих, аби напились ми світла рода Всевишнього, води живої небесної, сили і забілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави. І прибудемо в славі під захистом богів рідних. Відчиніть браму земну для нас, онуків Даж Божих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла, душі, духу, багатства земного. Та прибудемо в силі під захистом богів рідних. Слава рідним богам, слава! Тож перед тим, як свято святкувати, богів прославляти, утвердимося в житті своєму, утвердимося в вірі своїй, утвердимося на шляху віри віти православної. Вірою Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога джерело сущого і несущого, як і всім богам криниця вічна. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую триєдиність буття, праве, яве й наве, що праве є істина і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що право є з нами, і наву теж любимо і поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо Даж Божі онуки, ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, йдучи стезею правди. Вірую у силу мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до бла через провідників наших. Відаю, що сила у єдності, родів православних слов'яно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам у ньому сущим. Слава рідним богам! Ну, тож, які ви програми хочете показувати своїм предкам, і яких предків ви хочете закликати, які душі хочете закликати на ниви свої? Ж треба усвідомлювати це, бо багато душ запечатаними є християнським обрядом поховання, багато душ запечатані і страждають у цих похованнях, в гробах, замість того, щоб піднятися до світла, у світлі йти. І тому маємо кожного дня, знову ж таки, проводити розпечатування і відпускання душ, аби душі легко відходили. І дуже важливо це зараз, знову ж таки, бо дуже багато душ гине так на полях брані. Тож треба за це
молитися. І насправді це не є складно, і насправді це може робити кожен. Звісно, це для людей відаючих, для людей підготовлених, які накопичили велику силу духу. Для них, виходить, це набагато легше і простіше, тому що для звичайної людини треба в то вкласти дуже багато часу, зусиль, то для людини віддаючої, підготовленої, яка накопичила сили, для неї це відбувається як по раз і все. О. Ну, звертайтеся і будемо разом це все робити. Благослови мати, ой, лада мати, весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в візочку, літочко в човночку. Ой ти, соловейко, ти ранній пташечко, ой, чого ж так рано. Із гір'ячка вийшов, не сам же я вийшов, даж Бог мене вислав, і ключики видав. З правої рученьки літо відмикати, з лівої рученьки зиму замикати. А ще по горах сніги лежали, а по дорогах криги стояли, я ті сніги ніжками потопчу, я ті криги крильцями поб'ю, і кубелечку я собі зів'ю, і в кубелечку діток заведу. Хай слава лунає богині Лелі, вона боє сердець наших радість велика. Бачимо лик Діви Небесної у сварзі синій, лине любові до онуків даж Божих, наповнюючи душі наші життям. Бо відаємо споконвіку, що немає живота без любові, що вона є джерелом щастя одвічного і натхнення у подвигах наших. Кличемо тя, богине Леле, аби засяяли душі слов'ян даром твоїм великою любов'ю. Милосердям проявилися. Хай кожна душа пару свою знайде і зо щастям в усі дні перебуває. Ми ж повсякчас славити тебе, будемо, яко єсть ти всесвітла, рожениця роду слов'янському. Слава Лелі, слава! Да прибуде сила Лелі з усіми нами. Да буде так. Побачимо нині, як розгортається в душах наших пам'ять. Пам'ять наших минулих життів, пам'ять роду, пам'ять предків. Побачимо, як з'єднуються наші руки в хороводі, і той хоровод іде по всій землі матінці, закручуючи силу світла й добра, світла любові і радості, честі й праведності. Побачимо, як закручують хороводи, юнки прекрасні, в гаях священних, котрі випромінюють світло Божих сил, любові, праведності, честі, благородства по всій землі матінці і формують саму благодатну погоду, урожаї, події нашого щасливого життя. Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти весну принесла? Принесла я вам літечко, ще рожевою квіточку, хай родиться житечко, ще озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна,
днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Коробочку з веретенцями, а скриничку з червінцями. Старим дідам по кийочку, старим бабам по серпочку, малим діткам по яблучку, а дівчатам по віночку, а хлопчаткам по батожку. Ой, ой, весна, весна, днем красна, красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, а вам, дівчата, по віночку з хрещатим барвіночком. А вам, парубки, по кийку, гоніте товар на гірку. А вам, бабусі, по ціпку, попід хатами ходити, малий діточок глядіти. Весна, весна, днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленую травицю, і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке є телятко. Почуйте, предки наші, нащадків своїх, прийміть пожертви, прийміть пригощення від нас, від душ наших. Хай летить до вас звістка радісна, що кличемо вас. Свято святкувати, сорочину відзначати, богів прославляти, літо нове засівати, засівати ниву в життя нашого, нашими світлими бажаннями, нашими світлими мріями і сподіваннями, аби перемогу світла і правди того літа бачити. Аби побачити, як народ наш в честі й праведності, мудрості й любові, радості і красі, силі відрождається, в силі своїй піднімається.
А це дар матері нашої корови замуть багатство і статок наш, що в праці праведні здобуваємо. Рік повниться благом і вогнебог жде пожертви, тож пролємо суриць та богів рідних уславимо, що суть правці і праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки. Почуйте світлі помисли наші, почуйте світлі бажання і мрії наші, світлі сподівання наші. Прийміть світлі діла і діяння наші, прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, прийміть, предки. Аби життя наше стало світле, як молоко, солодке, як мед. І багате, як маслом маслене. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, прийміть, предки. Образ птаха у вогонь кладемо, хай буде він вісником предкам, що прийшла весна в роди наші. Весна не тільки на землях наших, а й в душах наших. Відродження як у в'яві, так і в духовному нашому. Тому кличемо ми рарого сокола, аби зійшов зі сварги синьої та осяяв світлом своїм родовичів народу нашого. Сила твоя велично незбагненна, в тобі світло праве, яви та нависуще, бо ти всеперемагаючий дух віри слов'янської. Бачимо, як в сіянні твоєму громади наші більшої. Люди дому любомудрія світлого тягнуться. Знання любові і мудрість кохання в родах своїх відкривають. Пристають до нас люди праведні, чесні, багаті та мудрі, сильні та хоробрі. Бачимо, як тягнеться люд руський, до любомудрія світлого богів славити на капищах родових. Бачимо коло великі, вельми великі, що руки до сварги зійняли, богів прави славлячи, як бачимо, так і є. Однині й назавжди, од віку й до віку, слава ророгу, слава! Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським. Освячую жайворонків наших, бусликів наших, з тіста руками люблячими зроблені. Хай несуть вони світло. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, освячую сурицю родову, хай вона принесе нам благість помислів, здоров'я тілу і душі. Багатство і процвітання благополуччя в родинах наших. Перемогу світла і правди, честі і благородства на землях наших, в родах наших. І так є, і так буде. Богів рідних закликаю, богів рідних призиваю прийти. Воду освятити силами своїми, благословити силами своїми нас живи. Хай святиться жива водиця. Хай буде так. Дано, дівиця, святая водиця, течеш ти ріками бистрими, сповняєш моря глибокі і океани далекі, благослови силою своє життєдайною онуків даже Божих. Остоять вони перед лицем предків рідних, серця їхні чесні і сповнені любов'ю, благослови й одари їх силою Божою. Силою материнською водяною, силою лади Богородиці благословляються внуки і внучки даж Божі.
внуки й внучки даж Божі, силою материнською водяною, силою лади Богородиці благословляйся, внуки й внучки даж Божі. На щастя, на любов, кохання, діточок многих, успіх і звершення многі, ласи благополуччя, удачу і везіння, знання і мудрість, на любов, на кохання, нащадків многих, внуків, правнуків море, на щастя, на удачу, на весілля, радість і процвітання. Да буде так. І так буде. Слава рідним вам. Слава. Відайте, що саме слухання звуку відаючої людини, яка відає, що мовить, як мовить, чи співає, то є цілюще, бо це є формує гармонію в просторі і часі, і це формує світлу реальність. Раніше люди, які відали, і які, власне, займалися, тільки цим займалися, цілющим співом, називалися каліками, кобзарями, боянами. І вони передавали через спів і цілющі енергії, і образи. Образи, в яких передавалися знання і мудрість. Тож слухайте славлення, слухайте слави, слухайте співи. Готовий плейлист на каналі стоїть. Відкриваєте, включаєте і формуєте простір любові, радості, честі і благородства, правди і праведності. І формуєте своє життя в щасті і радості. Живіть в щасті і радості, насолоді і блаженстві, любові і коханні. Да буде так, і так буде, бо це є шлях любомудрія світлого. Будьте в мудрості любові і в мудрості кохання. Використовуйте ці неймовірні сили, які рухають Всесвіт у своєму житті. На благо свого роду, на благо свого народу, на благо нашої землі, матінки. І це перед нами земля наша, і тупо захищаємо, як і отці наші, і це повінчаємо небо і землю, і справимо весіллям, де чоловіки, а сварок, і навпроти нього жона, його лада. Хай благословляють вони буслики наші. Бо є вони символом єдності роду небесного і земного. Причастимось і ми до того, аби тіло і дух наші в праві утвердити. Слава праві, слава! Ну, тож, о вогонь святий, послали бусликів наших. Тепер треба на поля, в сади, в ліси віднести. Чуєте? Рознести бусликів, посадити на віти, і хай вони зустрічають душі предків наших, що з вирію долинуть до нас перед Великоднем. Дивитися, як ми готуємося до перемоги світла і добра, до Великодня. Ну, тож переходимо до частування, до братчини нашої світлої.
будемо курицю споживати і бусликів пожирати. Себе радувати і цією радістю простір навколо себе наповнювати. Ну, а хто грошовою пожертвою долучився до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячократ примножені повертаються до вас любов'ю, радістю, грішми многими, багатствами, благополуччями, ряснотою благополуччю у всіх сферах життя вашого і вашої родини. Да буде так, і так буде. От. Микола, вам там хай не буде. От, Ярій. О, Світлана. І Любава. Ну, і всі решта, хто жертвував. Хай буде так. Слава рідним Богам. Слава. Слава.